Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Спільнота переселенців та дніпрян проводять нетворкінгові зустрічі. Про цю та іншу діяльність нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Роман Кандибур, директор з розвитку громадської організації «Сила майбутнього», співавтор проєкту «Для переселенців контактую». Марина Журавська, координаторка проєкту «Для переселенців контактую». Мілена Кирилова, психологиня проєкту «Для переселенців контактую». Вітаю вас, раді бачити в нашій студії. Навзаєм. Пане Романе, вам слово. Чим ви займаєтесь? Що ви робите корисного? Розкажіть. Дякую за запрошення і за запитання. Громадська організація «Сила майбутнього» була створена у 2015 році саме переселенцями з Луганська до Донецька. Да, от коли почалась війна, от активні громадяни, які переїхали до Дніпра, організували оцю громадську організацію. Потім я до неї приєднався. Але от, ви не переселенець, ви місцевий? Я місцевий, так. Да. Я дніпрянин. У мене була своя громадська організація «Етнодрайв». Ми робили фестивалі, і потім на цій темі ми задружилися. І в нас було багато прям активностей, і ми працювали саме для переселенців, інтеграція переселенців в місцеві громади. І ми робили це завжди через творчість, через фестивалі, через ярмарки, через взаємодію з владою. Да, от шукали потреби, як задовільняти потреби переселенців в кар'єрних змінах, в пошуку жилля, осель і так далі. Великий пласт проєктів ми реалізували, потім ми переключилися, коли вже головні потреби ми там вирішили, що задовільнили, ми переключилися разом з громадянською службою миру у співпраці з Німеччиною, CPS-GIZ, це наші партнери. Ми разом з ними почали проєкт для шкіл, також використовуючи сучасне мистецтво, соціальне мистецтво. Ми працювали, як створити мирне шкільне середовище, щоб школа була не місцем, де нам всім погано, а де там кльово і вчителям, і учням, і батькам, і адміністрації. І довго працювали. І з початком повномасштабного вторгнення всі наші скіли знов знадобилися, ми знов почали працювати з переселенцями. Спочатку майже з березня в нас вже були перші активності 2022 року. І ми почали активно працювати з цією хвилею переселенців, яка почалася з окупованих територій, територій, які були близько до лінії зіткнення. Де ви їх знаходили? Як вони до вас звертались? По-перше, у нас була, у нас вже були нароботані зв'язки, це соціальні мережі, ми ходили до шелтерів, друкували об'яви, як старі добрі часи. Ми заснували чатик нашого проєкту «Контактую». Це ще він тоді не з'явився, але вже був чат. І ми всіх запрошували, тому що ми побачили, що багато хто займається гуманітаркою, це дуже необхідно і дуже круто і дуже поважно. Але також ми розуміли, що людині, щоб нормально себе почувати, треба соціальна інтеграція. Тобто вона повинна розуміти, що тут відбувається, що це за місце, хто ці всі люди. І саме цим ми і займалися. Найскладніше, що було тоді переселенцям? Тільки вони потрапили у Дніпро. Невизначеність. Це не тільки переселенцям, це і дніпрянам, і місцянам. Але рівень невизначеної переселенців був значно вищий. Тому що вони втратили оселі, вони не знали, що там з їхніми будинками, домами, рідними. Саме як бороти невизначеність, ми використовували, якщо англійською, це називається community-based social healing. Це використання соціальних зв'язків для подолання ментальних, психологічних викликів, які на той час, і зараз продовжуються, повномасштабне вторгнення продовжується. Як використовуючи соціальне мистецтво, психологію, арт-практики, комунікацію, фасилітацію, ми все це об'єднали в проєкт «Контактую», і CPS-GIZ, Громадянська служба миру, нас підтримала. І ми започаткували десь у липні 2022 року, вже започаткували саме великий проєкт, який зараз продовжує діяти. Конкретно про сам проєкт розповість координаторка проєкту Марина Журавська. Так, будь ласка, Марина, вам слово. Вітаю, дякую за слово. Саме проєкт «Контактую» взяв свою назву вже влітку. Ми почали працювати ще в березні 2022 року на волонтерських засадах. Але ж потім стало зрозуміло, що 250 тисяч переселенців, що приїхали до Дніпропетровської області, лише волонтерськими силами ми не зможемо справитися з цим, тому були залучені допомога GIZ, дуже їм вдячні за це. І ми почали розбудовувати влітку цей проєкт. Головною, мабуть, метою його було знову знайти сили і
тим, хто приїхав до Дніпра, і містянам. Тому що важливим є те, що втратили соціальний капітал не тільки люди, що приїхали до нас. Так? Я, як корінна містянка, теж втратила важливі зв'язки із друзями, що поїхали. Однокласники дітей теж поїхали, перукар, стоматолог, тобто якісь дуже важливі побутові речі були втрачені. І я пам'ятаю, як ще на перших наших зустрічах, які ми влаштовували, це були такі тестові, пробні зустрічі, в мене прямо запитували, а де можна знайти стоматолога-хірурга, кого ви могли б порадити? Тобто були запити дуже різні, від того, куди піти з дитиною, до того, там, як справитися з якимись прям важливими речами раптовими. І вже потім розбудували таку структуру, яка діє зараз. Це зустріч один раз на місяць для кола людей. Ми називаємо його коло знайомств для переселенців. Це зазвичай вихідний день, неділя, щоб всі були вільні і могли приділити час собі і новим знайомствам. Воно відбувається за таким планом. Спочатку це спікер або з психологічного напрямку, або останнього разу в нас була гостя, що розповідала про цікавинки міста Дніпро, бо був такий запит в наших учасників. А потім зазвичай ми використовуємо якусь активність з арт-технік, це може бути театральні практики, співоче коло, барабанне коло. А потім важливою складовою будь-якого нашого нетворкінгу, такої зустрічі, є плейбек-театр. Це такий соціальний театр імпровізації, в якому немає заготовленого сценарію. Наші гості, глядачі, вони розповідають історії, а професійні актори відіграють їх на сцені одразу. І завдяки такій взаємодії всіх учасників перформансу створюється важлива атмосфера довіри, поваги, ну і, звичайно ж, нові знайомства. Ну, і розкритись своїм допомагаєте психологічно цим, так? Так, звичайно ж. І після наших цих зустрічей нетворкінгів люди виходять не тільки трішечки ближче знайомими одне до одного і вже знають, до кого можна звернутися за якихось важливих раптових речей, але ж я бачу і нові соціальні зв'язки на такому більш дружньому рівні, коли вже в наших учасників є з ким піти випити каву. Да? Ну, тому що я пам'ятаю, як на початку проєкту дуже багато було історій, ми ж чуємо на плейбек-театрі, да, під час перформансу, історії глядачів. І це були історії про самотність, про те, що, ну, про ізоляцію, про те, що нема з ким поговорити, просто банально. А тут з'являється коло знайомств, коло людей, однодумців, з якими можна поділитися своїми переживаннями, історіями, своїм якимось досвідом, будь-чим. А ми в цьому допомагаємо також, окрім цих зустрічей нетворкінгів, що проходять раз на місяць, що суботи, що понеділка, у нас проходять зустрічі в малих групах. Зараз діє новий напрямок по понеділках для батьків і дітей. Ми діємо за спеціально розробленими програмами для того, щоб допомогти всім, хто приходить на ці заняття, відновити ресурс, по-перше, а по-друге, відновити, ну, більш такі ресурсні, більш екологічні стосунки зі своїми дітьми. Бо ми розуміємо, що і діти також постраждали, звичайно. Так, що там, наприклад, є люди, які перший місяць в своєму місті, да, в Донецькій області провели в підвалі, так, українську. І, ну, це прям велика відповідальність тепер допомогти цим людям. Також діють гуртки, як ми називаємо, для дорослих по суботах, за трьома напрямками.
арт-техніки, в які входять співоче коло, барабанне коло, малювання, хендмейд, театральні практики та таке інше. Кар'єрне консультування – це напрямок окремо розроблений. На початку проєкту він був дуже популярний, тому що влітку багато хто вже зрозумів, що треба лишатися в Дніпрі і треба шукати роботу. Тому в нас є консультанти, що допомагають, вони проводять бізнес-тренінги. І таким чином вже декілька людей знайшли нову роботу, дехто встиг вже змінити нову роботу. І зараз ми долучаємо ще нових учасників, щоб знову допомагати їм в їх кар'єрній, йти по кар'єрним сходинкам в Дніпрі. Тому що багато хто з наших учасників, там, наприклад, з Бахмута, розуміє, що зараз точно не повернеться додому і треба тут будувати своє життя. Ну і дуже важливим напрямком також є фізичні активності, це і йога, і різні соціальні латиноамериканські танці, для того, щоб люди, окрім психологічної допомоги, могли ще відновити і фізичний свій стан. Пані Маріно, це так, все безкоштовно чи щось потребує так, витрат? Так, це безкоштовно для учасників. Тобто учасники можуть для... до вас прийти і безкоштовно отримувати цю допомогу? Так, так. Це і для переселенців, і для містян Дніпра. Суть в тому, щоб інтегрувати переселенців до нашої громади Дніпровської. І одним з важливих напрямків діяльності нашого проєкту є психологічна підтримка. І... мабуть, передаю слово так, Глені. Так, пані Мілено, вам слово. Дякую. Так, звичайно. Ну, однією з наших мети є відновлення неперервності життя. Тому що коли людина потрапляє у дуже такі надзвичайно стресові умови, вона втрачає будь-які опори, вона відчуває себе самотньою, дуже самотньою, відчуття безпорадності накриває її. Тому дуже важливо створити таке підтримуюче коло, в якому людина зможе прожити будь-який свій стан, будь-які свої відчуття, розділити їх з кимось. Коли в дитинстві дитина відчуває великі складні почуття, якісь у неї є мама, яка виступає таким нібито контейнером для її емоцій. У дорослому житті вже трохи так, по-іншому відбувається, тому це наше коло, це нібито такий контейнер, в який ми можемо покласти будь-який свій стан, розділити з однодумцями свої емоції. І у нас багато напрямків, вже Марина про це казала. Я можу розповісти, що у нас ще є індивідуальні консультації та є група психологічної підтримки. Ми з моєю колегою Ніною Горбуновою ведемо її. І спостерігаємо дуже багато змін у стані наших переселенців. І скажу, що, як сказала одна з наших учасниць, коли ми завершували першу групу нашу, що коли ми спочатку зустрілися, ми дуже багато плакали, а зараз ми посміхаємось. Супер. І я вважаю, чудовий, що це результат, можна таким пишати, звісно. Це дуже важливо заради посмішок тих людей. До речі, я додам ще, що для дніпрян саме, я теж дніпрянка, дуже важливе це створення кола однодумців, тому що багато наших друзів, знайомих поїхали, і переселенці, вони нібито замість них зараз з нами будують так, нову громаду. І ми обмінюємося і соціальними зв'язками, створюємо нові. Це дуже-дуже потужна підтримка і для нас. І я вам скажу, що це надзвичайні люди. Ми можемо повчитися в них, тому що вони дуже сильні. В них така міцна жага до життя. Ми пишаємося тим, я пишаюся особисто тим, що я працюю з такими людьми. Це дуже важливо бути дотичними до підтримки цих людей і бачити, як змінюється їх стан, як вони відновлюють свої опори, як вони будують нові стосунки, як вони відчувають себе вже повноцінними, нібито відновлюють контроль за своїм життям.
не почуваються самотніми. Деякі наші учасники кажуть, що коли я прийшов до групи, я думала, що я такий один, сам на сам зі своїми почуттями, але я бачу, що таких багато людей, так, і це дуже підтримує, до речі. З якою проблемою от найгостріше ви стикалися? От важко було людині розкритися, подолати свою проблему? Ну, спочатку це те, що людина дуже поринає в свій внутрішній світ і не може звідти вийти ніяк. Це, на це виходить дуже багато часу, щоб вийти, щоб розповісти про себе, і для того багато підтримки потрібно створити. Тому, якщо людина почувається дуже самотньою, їй важко переживати це все. Коли є однодумці, коли є підтримка, коли є психологи, люди, які зрозуміють будь-який стан, будь-які емоції, це дуже важливо. І оця самотність, це відчуття безпорадності, втрати опор, це було таке дуже спочатку дуже важке. Так. Завдання. Але ви досліджуєте, ви спостерігаєте за своїми так учасниками цього кола, і ви бачите гарний результат, і бачите, що недаремно ваша робота зроблена. А скільки учасників приблизно от в цьому колі можуть бути? Коливається ж кількість, вони є якісь постійними, так? Якісь додаються. От приблизно це ми можемо об'єднати в одному колі 50, 100 чи скільки? Людей. Взагалі вчаток у нас скільки? 355 зараз? Вже більше людей. Так. Ну, ідея поможе, щоб розширювати спільноту. Угу. В спільноті зараз 355 людей, а там на нетворкінгі приходить там від 40 до 60. Да? Тобто, ну, якщо угу. в нас зараз додався компонент з дітьми, якщо рахувати дітей, то до 80 може доходити. Угу. Ну, плюс і тобто, кожен напрямок, це кожна група, там своя движуха. Тобто, угу. от, ну, загалом у спільноті зараз 355 людей, є чат, постійно він живий, туди звертаються за допомогою. Там є просто там хтось там фотографує, от весняні квіточки. Да? Хтось каже, людоньки, в мене там потрібен вихователь, як вихователь в садик потрібен, от, хто може там допоможіть, хто хоче попрацювати. Тобто, люди діляться різними запитами, підтримками. Тобто, від побутових моментів, я пам'ятаю, ця історія була на Плейбек театрі. Ну, жінка розповідає, що вона живе там не сама в квартирі, багато людей, і переселенка, і в неї ну, немає кастрюлі. От, в неї немає кастрюлі, і це там, ну це так. Ніби просто, ніби смішно, але такий біль, от я зараз кажу, це трохи сльози. Бо елементарного да, і побутового, да, так. І так було круто, що прямо під час нашого заходу до неї підійшли люди, сказали, ми вам даємо кастрюлю. Боже, які це емоції. Да, і прямо там це, ну, це вирішилось. І це от сила нашої спільноти. Да, і про важливість що цього робити. Тому що я зараз дивлюсь на те, як працюють інші донори, інші там громадські організації. І дуже важливі речі роблять, да, от схожого характеру. Але поки що я бачу, що все ж таки це такий, ну таке би то, що кажуть, пір-то-пір. Ну, типа людина людині, це психологічні тільки психологи, які там їздять, допомагають, чи шелтери. От. А так, щоб от іменно створювати спільноти, об'єднувати, так небагато організацій роблять. І от я такий заклик. Давайте об'єднуватися досвідом, давайте колаборувати, давайте підтримувати. Тобто, так, пане Романе, да. розкажіть, хто, як до вас можна приєднатися, де вас можна знайти на завершення, щоб люди знали, де вас шукати. Ну, у нас є соціальні мережі, тобто контактую, да, через, от тут написано, отак, через 2U, тобто Facebook, Instagram. От, можна шукати мене особисто, чи на ну, будь-кого з нас, можна писати нам там. В Фейсбуці ми називаємося коло знайомств для переселенців, щоб скоріше було знайти в Інстаграм, контактувати. Ось такі будуть випадати. Да. Тож, і нагадуємо, що це все безкоштовно. Так, да, це безкоштовно. Ну, для того, щоб залучитися саме для самих активностей, у нас є реєстрація, все ж таки безпека, ми контролюємо, хто приходить. І... щоб все було окей. От, да, це безкоштовно за підтримки народу Німеччини, це їх налогоплатники, це їх гроші, які от вони інвестують в нас і розбудовують. Тому будемо раді співпраці новим учасникам. Це коло потрібно поширювати, доєднатися. Супер, от. Дякую вам. Дякую вам. Дякую. Нагадую, сьогодні ми говорили в ефірі про те, як спільнота переселенців та дніпрян проводить нетворкінгові зустрічі і не тільки. Гостями нашої студії були Роман Кандибур, директор з розвитку громадської організації «Сила майбутнього», співавтор проєкту для переселенців «Контактую», Марина Журавська, координаторка проєкту для переселенців «Контактую», та Мілена Кирилова, психологиня проєкту для переселенців. Для вас працювала Тетяна Кирянова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».